Україні вкотре беруться реформувати освітню ланку. Нині фахівці активно обговорюють нову концепцію української школи, спрямовану на особистий розвиток дитини. Така ідея не нова, а швидше її головні аспекти запозичені з уряду європейських країн, які вже давно успішно впровадили нову методу в освіту. Крім знань, які вона має отримати по кількості, так, вона має вміти їх застосувати. Тобто, якщо ми говоримо про формулу води, то нам потрібно зробити акцент не на складовій формули води, так, але на речовині вода, що це таке, для чого, в її корисних якостях і в тому, яким чином вона використовується. Тобто, сьогодні це особистісно орієнтований підхід, це інтерактивна форма, це не просто подача уроку, це долучення учня до визначення мети і мотивації самого уроку. У зв'язку із децентралізацією освіта об'єднаних територіальних громад теж потребує змін. І завдання обласного інституту післядипломної педагогічної освіти – фахово підготувати людей до реформації. У планах працювати з керівниками ОТГ і педагогами безпосередньо у напрямку організації методичного супроводу. Це має бути модель абсолютно нового методичного супроводу. Науково-методична допомога вчителю впродовж курсового, міжкурсового періоду із абсолютно новими функціями. Якщо на сьогодні існує стереотип, що методична служба, методкабінет виконує контролюючу функцію, і сьогодні не скрізь є розуміння, для чого цей методичний супровід потрібен, то якраз інститут акцентує увагу на тому, що методична служба, в якій би іпостасі, в якій би моделі вона не функціонувала, вона має змінити свої пріоритети. Таким чином Україна крокує до європейських стандартів освіти. Не освіта заради самої освіти, так, але освіта для набуття певних знань, умінь і навичок, яких ми зараз називаємо компетентностями, так, для реалізації життя. Чи близькі ми? Ми ще не дуже близькі. Ми не можемо відійти від стереотипів, що ми чим більше знаємо, тим краще нам у житті. Ми вчимо дуже багато предметів, які потім в дорослому житті вони не використовуються. Не в парадигмі знань, тому що знання, як правило, вони теж і забуваються, так? Не в парадигмі, допустимо, застосування їх на практиці. Педагоги до реформації готові. Це показало опитування. Понад 70% реципієнтів прагнуть змін, але, окрім того, потребують мотивації та стимулу. Ще одна важлива деталь – громада повинна сама проявляти ініціативу. Адже саме від її рішень на місцях і буде залежати розвиток і навіть фінансування освіти. Більш детальну концепцію нової української школи обіцяють оприлюднити згодом після наради з міністром освіти і науки України.